Нажимаем на окошко «Записаться до лекаря». Здесь необходимо, вам предлагают ввести ваш номер телефона. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Маргарита Юрчук показує, як нова електронна система реєстрації працює у їхній поліклініці. Тут нововведення вже тестують і переконують, записатися віртуально досить просто. Треба лише мати доступ до інтернету, у будь-якому браузері зробити запит «Поліклініка без черг» та знайти покрокову інструкцію. Лікарі впевнені, це полегшить їм роботу. Поликлиника без черг дает возможность регулировать пациента поток, уменьшить нагрузку на регистратуру, а также увеличить лояльность пациентов к нашей медицинской службе. Пациенты в основном схваляют такую возможность. Это очень хорошая вещь, очень удобно, экономит и время. И, ну, в общем, для здоровья это намного лучше, когда быстрее уже начнется лечение. Я лично сама давно пользуюсь услугами частных клиник. Это очень удобно, потому что можно записаться на конкретное время, можно прийти. Независимо от рабочего дня своего, я могу посетить врача без ущерба. Але скористатися новою послугою поки готові не всі. Хто в этом имеет понятие, это будет удобно. А я, например, и компьютера не имею. То как это, я не знаю, как я смогу записаться без компьютера. Если научусь, то да. Ну, думаю, это не лишнее. Это нужное. Зачем ходить в очереди стоять, когда с дома можно? Пациенты записываются, но пациенты, конечно, более молодого возраста, они более современные, продвинутые, для них более доступны эти все средства. У інших поліклініках міста також готуються до електронного запису. Закуповується техніка, навчається персонал. Сьогодні я можу сказати, що ми готові до технічно. Зараз процес вже завершився реєстрації. Ну, йде навчання персоналу, воно планове. І в цілому взагалі, я так говорю, що ми готові до... Тому що ця робота, вона триває вже протягом останніх 1,5-2 роки. Ми вирішили особисто перевірити декілька медичних закладів щодо готовності до введення електронної системи запису пацієнтів. Як виявилося, жоден з них такої послуги поки що не надає, але підготовка дійсно відбувається. Це третій центр на Фрунзе. Ага. Будьте добрі, скажіть, будь ласка, можна ли у вас записатися по комп'ютеру? Ні, у нас ще такої черги немає. У нас тільки створюється ця програма. Это четвертая детская поликлиника. Мы второй уровень, и мы чуть позже все это будем делать. Мы над этим работаем, будут закупаться компьютеры, и тогда дальше будем двигаться. Но на сегодняшний день у нас электронной очереди нет. Если вам нужно к нам прийти, то приходите, и все, живая очередь у нас. У міському управлінні охорони здоров'я обіцяють, що електронні черги запрацюють з 1 квітня. Одночасно пацієнти повинні обрати собі сімейних лікарів та підписати з ними декларації. Але і тоді потрапити на прийом до лікаря можна буде і звичним способом – записатися у реєстратурі або телефоном. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.